Будинок на Фурманській, 8, який буквально тримається на ниточці, капітально відремонтують. На відновлення цієї аварійної будівлі цьогоріч з міського бюджету виділили 870 тисяч гривень. Зі слів посадовців, тут вже повністю відремонтували дах, а саму будівлю стягнули металевими рамами і поясами. Загальна вартість наразі виконання робіт – майже 4 мільйони гривень. Решту робіт продовжать наступного року. Відновлять водопровід, каналізацію, підсилять фундамент і реконструюють фасад. По Фурманській 8 дві квартири визнані аварійними, люди є відселені. Станом на сьогоднішній день є проект, проведений тендер. І зараз виконуються роботи щодо виведення частини даного будинку з аварійного стану.